Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку», мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про хрест та хресне знамення. А разом зі мною настоятель Луцького братського Хрестовозвиженського монастиря, ігумен Никодим Смілий. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас! Отче Никодиме, пропоную нашу розмову почати з того, що взагалі хрест означає та символізує у християнстві. Для християнства хрест – це один з таких основних символів, який знаменує перемогу життя над смертю, знаменує перемогу добра над злом і цієї Божої правди над гріхом. Якщо хрест порівнюють з тим деревом, яке було в раю, що через дерево споживання плоду доброго, солодкого, Адам, споживши цей плід, він отримав якби гріх, війшов в його серце, і він став смертним, втратив можливість перебування в Царстві Небесному, то через дерево хресне, через споживання оцих гірких плодів, Христос, як новий Адам, прийнявши оці плоди хресного дерева, він нам відкрив уже Царство Небесне, він нам дав перемогу над гріхом, над смертю. От тому таке важливе от саме значення символіки Христа саме от в християнській релігії. Ісуса розіп'яли на хресті. Чому в той час це було поширеним явищем? Що означала смерть на хресті? Це була найстрашніша кара в Римській імперії, яка призначалася для тяжких злочинців і державних зрадників, тобто політичних таких. Всіх, хто протестував, піднімав якісь повстання проти офіційної влади Риму. Взагалі, сама ця кара була придумана в Древній Персії. Римляни звідти запозичили, їм дуже сподобалась сама суть оцих хресних страждань і смерті, тому що це досить таке складне сам процес, коли людину прибувають до Христа, вона помирає не від ран, а від того, що вона фактично задихається. В неї така агонія. І чим сильніша людина фізично, тим довше вона помирає на Христі. І постійно треба приподнімати своє тіло, щоб вдихнути повітря. Бо так як вона висить прибито і в підвищеному стані, діафрагма підпирає легені, і вона не може вдихнути повністю повітря. І так як вона задихається, а повітря життєво важливе для людини, вона старається всіма силами постійно підніматися. Ну і від, якщо вона прибита цвяхами, ці рани вони ще усугубляються при кожному любому русі, і людина зазнає невимовних страждань. Тому для устрашення отих різних повстанців, опозиції, противників влади Риму, вони запозичили оцю кару в Персії і користувалися нею в себе. Найперше, звідки всі знають про хрест, що не тільки Ісуса Христа розп'яли, до нього ще це 300 спартанців. Так? Це повстання Спартака, це історичний факт, ми знаємо, що це повстання було, повстання рабів проти влади Риму, проти цього рабовласницького ладу. Вони спочатку було досить успішним, але коли його Рим подавив, то для залякування всіх інших таких вільнодумців, цих всіх спартанців і їхніх прихильників, прибічників вздовж доріг просто розпинали, прибивали до хрестів. Вони, будучи сильними по своїй природі, бо раби багато працювали, вони були сильними людьми, вони довго страждали, мучились, стогнали, кричали, і це було таким дуже страшним таким видовищем для тих, хто йшов цією дорогою. Вони не мали права нічим допомогти там, ні води, нічого, але проходячи і чуючи ці всі крики, звичайно, що люди розуміли, що як би я не жив, але краще так, чим закінчити на хресті. То в
першу чергу це була така кара для державних злочинців і дуже страшних, тяжких тих, хто робив якісь такі дуже важкі злочини. Як от, власне, форма хреста трансформувалася в хрестне знамення, яке накладають на себе християни? Ну, це древній звичай церкви, тому що, враховуючи той факт, що хрест є перемогою над гріхом, враховуючи передання церкви, коли ми знаємо, що цариця Єлена, коли шукала реліквії християнські, в 4 столітті нашої ери вона знайшла ці древа хресні і описує цей епізод, коли вони не могли розібратися, де яке, де древо, на якому був Спаситель розіп'ятий, а де ті інші, на яких були розбійники. І от говориться така от історія, що повз проходила процесія похоронна, і цариця Єлена наказала, щоб от зупинилась процесія, і до покійника почали почергово прикладати оці дошки з хреста, і коли приклали там вже останні ці, покійник воскрес, тобто він назад до нього повернулося життя, тому хрест почали називати тобто, животворчим, тобто, животворче древо чесного хреста. От. І з того часу люди, бачачи, що через оце древо, через нього діє сила Божа, тобто на ньому є благодать Божа, тому що саме на ньому пролилася кров Христа, це досить таке сакральне поняття, як святиня. От. Тому люди почали от накладати на себе хресне знамення. От, хрестячись, згадуючи ім'я Святої Троїці, от, людина накладує от, на себе хресне знамення, щоб відігнати від себе різні там замисли злих духів, різні дії нечистих от, сил, які буває оточують хрестини на людина. От хрестячись, призиваючи ім'я Боже, творячи хресне знамення правильно і з молитвою в духовному цьому плані, вона отримує ці благодатні дари від Бога. Я ще читала, що хрестячись, один християнин показує іншому, що він також вірить у Христа. Це ну, є таке в ті часи, в перші віки, це теж було, бачите, християнство переслідувалося. І як варіант теж, тобто спочатку християни використовували різні знаки, не тільки хрестне знамення. От зараз ми бачимо ну, багато протестантів, які там з певним таким скептицизмом відносяться до того, що ми хрестимося і знаки Христа наносимо. Зараз можна побачити, що на автомобілях появилися такі рибки, наклеюють різні такі зображення рибок на автомобілі. От, і це є знаком протестантських конфесій, тому що перші, ну, вони себе ототожнюють з першими християнами, хоча я не знаю, з яким боком вони до перших християн, коли вони з'явилися ну, не раніше 16-17 століття. Але тоді ну, передання говорить, що християни використовували такі знаки, щоб себе ототожнювати і один перед одним відкриватися, що малювали рибку от, на піску. І один міг намалювати одну таку дугу, а другий, бачачи, домальовував другу. І це означало, що я теж християнин, щоб не видати одне одного. А якщо він просто намалював, другий не розумів, ну якась дужка, ага, значить мені з ним не можна відкрито спілкуватися, він може там нашкодити громаді чи общині, там, чи мені. Тому що риба по-грецьки «іхтіос» пишеться слово. І це виходить «іхтіос», яка абревіатура «Ісус Христос, Син Божий». От. Тому от використовувалися такий знак, використовувалось потім і хресне знамення. От. Ну, тобто різні такі ці, вони теж свій час. Але на сьогоднішній день, коли ну, християнство не є таким якби, переслідуваним в більшості своїй, тобто ми використовуємо це знамення як благословення, як знак от, знаком Христа, силою Христа ми благословляємо от, людину, і людина сама себе хрестить, благословляючи свій шлях, їжу, от, своє життя от, повсякденне, тобто цим хресним знаменням. Розкажіть, як правильно хреститися? Як ми складаємо, ну, східна традиція православна, вона передбачає, що ми складаємо пальці в пучку, три пальці, вони символізують Святу Трійцю. О, те, що ми кажемо, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ці два пальці, які ми прикладаємо сюди, вони символізують двійственну природу Христа, тобто, що Він був Богочоловіком. От, і таким чином ми от, хрестимось во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. А зліва направо хреститься католики, правильно? Католики, вони хрестяться двома пальцями, от в них така традиція. От. Хоча, ну, це теж, ну, це просто якби є така традиція, і вона має своє символічне значення. Чогось такого там надзвичайного сказати, що там правильно чи неправильно. Ну, той самий Христос і той самий хрест. Ну, просто їхня традиція отака. Були колись старообрядці, вони теж сперечалися в російському, московському царстві, тоді, бо це ще не була Росія, це було Московське царство, за московського царя Олексія, патріарха Нікона, от він реформу робив. Вони теж хрестилися двома пальцями, двоєперстям, і вони казали, що от у них два пальці – це Христос, Бог і людина, а цих три вони так складали, що тут Свята Трійця. І виходить, що ну така, що Трійця що тут, і так само два пальця. От, тобто різниці не, але оце така зашореність, особливо в Московському цьому патріархаті, в тому і тримання зубами за ці традиції, воно призводило до різних таких от розколів, таких нестроєнь в церкві, тому що це не є визначальним для віри, але вони цьому надавали настільки серйозно важливе значення, що от і спалювали у себе, і там вмирали за це хресне знамення, що насправді, ну, це не є визначальним для святості людського життя. Під час богослужіння в храмах спостерігаю таку ситуацію. Йде служба, хтось, хто ближче перехрестився, і от далі це хвилею пішло. Mm-hmm. Тобто не всі знають, коли, в які моменти слід хреститися. Розкажіть про це. Ну, справді, існує така тенденція. Взагалі, ну, церковне богослужіння, воно передбачає, що всі ці процеси, які там відбуваються, воно, ну, ще в словенських текстах, в уставах, чинно і благолепно має бути. Тобто, має бути все разом, щоб це, щоб не було такого різнобойного користання. Але враховуючи те, що у нас багато людей, ну, досить так мало в церковлені. От радянський період, який пройшов, що люди відкидали існування Бога, з дитинства їх вчили, що його немає, а зараз вони приходять через якусь суєту свою таку мирську, трудову, вони не мають можливості приділити більше часу вивченню таких малих нюансів, а в дитинстві їх ніхто не вчив, бо батьки теж були духовно неграмотні, то звичайно, що вони зараз дивляться за кимось, особливо за якоюсь старшою бабцею, там, чи за ким, яким здається, що вона вже постійно в церкві, і от, ну, то вона краще знає, і от за нею повторюють. Хоча тут є інша крайність, що бабці, які отак ходять в церкву, вони бувають досить такого фанатичного настрою, і вони коли бачать, що їм приділяється якась увага, за ними спостерігають, вони починають і досить активно хреститись, де треба і де не треба. От, і звичайно, що люди за ними повторюють і виходить таке сум'яття. Насправді, обов'язково ми накладаємо хресне знамення, де чуємо призивання імені Святої Троїці, от, коли на виголосах священника, коли вони кажуть, Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, бо під Твоєю владою, перебуваючи, Тебе прославляємо. А от, ну, тобто, коли йде прославлення імені Бога, і особливо, коли ми чуємо Отця, Сина, Святого Духа, от, тоді це обов'язково, ну, звичайно, ми хрестимось, накладаємо на себе хресне знамення. Так само на проханнях в віктеніях, оці такі коротенькі прохання тезові, але вони такі універсальні для молитви, вони святими отцями прописані, придумані для того, щоб людина віддавалася всеціло богослужінню, не відволікалася, ой, мені ще треба за те помолитися, мені за те. Тому в віктеніях прописано все те, що людині треба в принципі, щоб вона не напрягалася і не думала, і не відволікалася від суті богослужіння, коли йде переосутнення хліба і вина в тіло і кров. І тому от людині просто треба уважно слухати ці прохання і так само хреститись, бо це ми просимо, і Христос, це ми прославляємо Бога. Співається після кожного прохання або «Господи, помилуй», або «Подай, Господи». От, і ми на себе накладаємо таким чином хресне знамення, знаменуючи те, що ми теж долучаємося до цього прохання, славимо ім'я Боже і просимо, щоб Господь подав нам ту чи іншу милість, яка випрошується в цьому проханні. От. При вході в храм –
так само варто накладати на себе хресне знамення. Це ми засвідчуємо те, що ми християни, ми заходимо в храм, ми цим себе готуємо і концентруємо свою увагу на тому, що це вже святе місце, і всі думки такі земні, вони повинні залишитися за порогом храму. Коли ми проходимо повз таких от хрестів, фігур, біля храмів, це теж вияв нашої поваги, нашої віри. От колись в мене один друг, він так захоплювався, в нього родина там були мусульмани, він захоплювався, що от вони ж так вірять, от вони як проїжджають біля кладовища, вони там читають якусь молитву коротеньку, і ще там, і от, ну, що це ж так круто, то кажу, ну, а що тобі заважає, проходячи біля храму, стати, перехити молодий, крепкий хлопець, якби б ти, кажу, став, ну, він, ну, якось, що я стану посеред цього, буду хреститися, ну, кажу, тому що ти не задаєш оцьому такому значення і тренду, тому всі соромляться. Якби б ти, от, в твоєму випадку, який ти є, став, перехрестився і коротеньку прочитав молитву, повір мені, що багато твоїх однолітків так само би робили, бо для них це було б дійсно, вони побачили б, що ти це робиш, це заслуговує на повагу. І то, а кажу, виходить, що ми свого цураємося, але чужим ми захоплюємось. Кажу, ніхто вам не забороняє, не заважає, але і не заставляє, тому що у нас, ну, вільна вибір релігії, і ніхто нікого не може заставляти, принуждати. І молитва, вона не потрібна, от коли хтось когось заставляє. Але якщо ти бачиш, і от тебе це так вражає там, то чому ти не шануєш і не пропагуєш от своєї віри, щоб поважали і її, і тебе в цій вірі? Оце те, що нам зараз бракує, але, ну, ми стараємося от доносити це до людей, що, ну, наша віра – це одне із визначальних наших таких критеріїв. І ми живемо зараз в світі, коли дійсно треба визначатися, хто ти, тому що оця глобалізація, цей світ, світовий новий порядок, він може тебе просто поглинути, знецінити всі, і ти просто перетворишся на таку загальну сіру масу, які будуть кидати от різну інформацію, як таку кістку, а ти не будеш мати можливості навіть її проаналізувати, тому що ти все, що для тебе було цінно, ти знецінив, відкинув і став простою сірою масою. Отче Никодиме, ще про хреститися в храмі. Наскільки не дуже добре не хреститися в церкві або робити це всього кілька разів? Ну, я не знаю. В принципі, ну, у нас є така традиція, якщо ми заходимо в храм, ми накладаємо на себе хресне знамення. Підходимо до ікони, коли щось просимо, ставимо свічку, ми так само хрестимося. Це наша коротенька молитва, це наша розмова з Богом, це наш такий початок діалогу з Богом, що я звертаюся до тебе, Господи, визнаю тебе як Отця і Сина, Твоє воплочене Слово, і Святого Духа, оцю Твою животворчу силу. І я звертаюся і прошу в тебе те-то і те-то, щоб ти мені подав. То, відповідно, суть тоді нашого стояння в церкві. Якщо ми просто прийшли і постояли, ну, а для чого тоді ми прийшли в храм? Ми приходимо в храм, щоб поспілкуватися з Богом. От. І коли, наприклад, ми починаємо з кимось спілкуємося, то ми там кажемо, так, добрий день, як ваші справи? От. Тобто виявляємо повагу, бажаємо доброго дня і запитуємо, як у людини справи, здоров'я. То. Якщо ми приходимо в храм, от, то ми таким чином починаємо діалог з Богом, перехрестившись, що во ім'я Отця, Сина і Святого Духа я прийшов у цей храм, і от, Боже, я визнаючи Твоє ім'я, славлячи Його, от, нині повсякчас і на віки віків, тобто на все своє буття і життя, от, але я от прошу або дякую Тобі за те, або прошу Тобі те. Тобто це певний такий якби ключ, якби, до нашого початку спілкування з Богом. Чи є в богослужінні моменти, коли не треба хреститися? От не те, що не треба, а от не рекомендовано. В цей момент треба там стояти, слухати. Ну, таких певних заборон немає. Ну, як, якщо читається Євангеліє, це повний уривок. Ти ж не будеш стояти, і це святе письмо, і що після кожної крапки чи кожного абзацу хрестити. Звичайно, коли ти чуєш там «Слава тобі, Боже наш, слава тобі» перед читанням Євангелія, ти перехрестився. От. Кажу, хресне знамення, воно ще і ще раз, воно якби нашу концентрує увагу, підкреслює. Тому що дуже часто, якщо ми просто будемо стояти, то помисли приходять,
вони нас відволікають, ми десь там улітаємо думками, десь на городи, на заводи, на якісь свої роботи. От, а коли ми чуємо ці такі заклики до прославлення Бога, перехрестився, от ти назад повертаєшся у це інформаційне духовне русло, і тобі краще тоді концентрувати свою увагу на духовному. На куполах православних храмів ми бачимо також хрести, і їх буває різна кількість. Я ще чула, що там вони мають бути якось правильно повернуті, чи до сонця, чи від сонця. Розкажіть, чи є якісь от певні правила в цьому? Є традиція, тобто, яка, ну, для того, щоб все було, як я ще раз кажу, якось чинно і благоліпно, то існує певна традиція, певний устав, і так роблять, щоб не було так, що в тих так стоїть, тих так повернуто. Так як храм вівтарем орієнтований на схід, он, відповідно, і хрестне знамення, коли людина на куполах, вона приходить з заходу, заходить в західні двері в храм, от, то хрест має стояти так обличчям, ну, щоб людина бачила. От. До речі, навіть от ми за купола заговорили, а не знаю, чи ви б таки навіть задали б мені питання, але от скажу, навіть на могилах є дві різних традиції, як ставлять хрести. От у нас тут ми звикли, що хрест на могилі ставиться в головах, що символізує, що тут похований християнин. А в деяких південних регіонах України, центральних, і це я знаю, що хрест ставлять в ногах. Причому розп'яттям до людини, тому що говориться, що от людина лежить в могилі, вона повинна бачити перед собою хресне знамення. Ну, простіші там бабці пояснюють тим, що от як буде вилазити, на страшний суд буде вилазити з могили, то щоб він міг спертися, взятися за хрест, щоб йому зручніше було воскреслому. От. Ну, це вже така досить примітивне, просте пояснення. Насправді, от, ну, вони кажуть, що, щоб хрест бачити перед собою, от, бачити як символ воскресіння і мати оцю надію на те, що ти воскреснеш і будеш на страшному суді. Тобто от навіть таких дві, вони одна одну не заперечують, вони одна і друга мають під собою якесь смислове навантаження, але в вирішальності там в спасінні, як от щось таке догматичного такого значення, воно немає. Тому там є такі звичаї, там так прийнято, от люди так собі ввели, ну от у них так. В нас так, ми робимо так, нічого страшного в тому немає, що хтось робить так, а хтось так. Головне, щоб люди правильно вірили і правильні смисли вкладали в оці такі свої дії. На куполах ставлять хрести відповідно до кількості куполів. Тобто скільки куполів, стільки увінчують їх хрестами, зверненими до заходу, щоб людина, яка стоїть перед напроти храму, хрестилася, ну, от до цих хрестів, які бачить перед собою. Дуже часто зустрічаються, особливо в старих храмах, хрести, які стоять на півмісяці. Є така традиція, і колись побутувала думка, що, ну, це якби була постійна боротьба християнства з ісламом. І це от, що так якби показати, що християнство, воно вище ісламу, от якби. І я думаю, що, ну, не настільки воно дійсно серйозне, це твердження. Я знайшов дуже гарне пояснення, тлумачення, і навіть в гербі нашого монастиря і братства Луцького Христовоздвиженського герб сам по собі, він виглядає як півмісяць, в якому стоїть, на якому стоїть хрест. От. Але півмісяць, він там зображений таким, як живим, і з такою сурмою, і з цієї сурми, якби, произростає хрест. Це такий цікавий герб. Але коли почав я шукати в богослів'ї трактування, розбиратися, то казалось, що що таке місяць в священному писанні? Багато святих отців церкву порівнюють з місяцем, тому що сонце – це Христос. Христос – сонце правди. От, ця правда нам світить. І церква, так як і місяць, місяць сам по собі не дає світла, але він відбиває світло від сонця. Так само і церква, вона сама по собі не може спасати, але відбиваючи світло Христової істини, от світячи оцим світлом для світу, церква є спасительним тим ковчегом,
який спасає людей. І от відповідно, оцей символ, місяць і хрест, який на ньому стоїть, це оцей символ церкви, яка проповідує Христа розп'ятого. От. Але так як це досить складний для пояснення такий момент, то багато хто просто собі подумав, ну в ісламі що півмісяці, а раз стоїть хрест, значить це от християнство проти ісламу. Насправді я впевнений, що це далеко не так. От. У вас, ви сьогодні з Христом нагрудним, розкажіть, як священник бере цей хрест? Чи він один? Чи це при висвяченні на священника дається? Ну, раніше священство не носило хрестів. Навіть в Греції до цих пір є там традиція, що вони там, коли є хтось старший з ієрархів, то вони не надягають хрестів, вони в рясах. І я скажу чесно, от я коли був в Константинополі і побачив, я прийшов з Христом, а був патріарх, і всі архімандрити, всі хрести познімали, бо ж тут там і патріарх, якби за його достоинство. Але я тоді став і думав, так, а хто з них хто? Хто архімандрит, а хто архідеякон, в кого брати благословення, з ким як вітатися? Тобто різні ці. Хрест у священників, от у нас традиція носіння його на грудях відкрито, це певно така як відзнака, яка показує, хто є хто в церкві, в церковній ієрархії. От. І тоді зручніше, тому що якщо людина, ну їй треба поспілкуватися з священником, вона його приходить шукати, і вона бачить, оця людина з Христом, значить, це священник, бо в церкві просто в підряснику, ну, в чорної одежі ходять і деякони, і семінаристи, там деякі прислужники, і вони не є священниками, вони тобі не можуть там особливо духовно щось допомогти чи звершити якесь таїнство. Тому хрест в цьому випадку, він як така от ознака того, що ця людина наділена певним саном. І так як в церкві теж є старші священники, які є певними наставниками, тобто вони мають певний авторитет, тому що роки служіння, заслуги в церкві, які вони там в науковій, там в богословській ниві виявили, чи в адмініструванні там, тобто вони були, щось будували, чи робили, організовували. Духівники там, які от теж мають певний досвід роботи з людьми. Їх відзначають, якби, ну, щоб вони трошки були якби вище, щоб це бачиш, ця людина, вона от удостоєна цієї нагороди. От, тобто це певна людина, яка, ну, має певні заслуги. То в православній церкві, особливо у нас, от Україна, Росія, Білорусь, є певна така градація цих хрестів. Тобто, коли молодий священник висвячується, йому дають білий такий сріблястий простий хрест. Ну, це звичайний ж металевий зі сплаву хрест там якоїсь такої ювелірної цінності зараз фактично рідко можна де зустріти. Далі, коли людина, ну, священник дослужився і в нього є сан протоєрея, тобто він став протоєреєм, йому дають жовтий такий хрест, він якби такий в позолоті. О, це протоєрейський хрест жовтий. І вже коли там, ну, заслужений священник, освічений, там має освіти і служить довго, і ще там, його відновозносять до сану там митрофорного протоєрея, йому дають хрест з прикрасами. Тобто з такими якимись камінцями, ще там, ну це теж не є якісь цінність, це скло. От. Але просто така відзнака. Традиція ця пішла, в принципі, з Російської імперії. Тому що ці хрести, отакі жовті, оці з камінцями, їх називали колись кабінетними хрестами. Чому кабінетними? Тому що такі хрести видавав священнику сам імператор. Вони дійсно були з дорогоцінних металів, з каміннями, але тільки тим священникам, які вирушали в дипломатичні місії. Тобто, коли от і посольський приказ їхав, наприклад, посли їхали в Японію, і там був двір там Російської імперії, посольський приказ, як вони казали, то туди давали обов'язково православного священника, тому що люди, ці, які були дипломати, вони були православними, а в Японії були синтоїсти, язичники. І вони мали свого священника, який задовільняв їхні там духовні потреби. І щоб підкреслити престиж оцього священника, що він від Російської імперії, то імператор видавав оцим священникам, які вирушали з місіями, отакі от хрести особисто. І вони були, да, із золота, із камінням, це був цього
особисто в кабінеті імператор вручав його як відзнаку. Того довгий час вони називались кабінетними хрестами, прості священники їх не носили. От. А вже потім, коли от, якби, ну, це все якби розвинулося індустрія, все, і почали просити кожні там от свого духівника відзначити, іншого імператора, їм почали надаватися от уже ці такі нагороди. Це така от, якби, історія, така просто практика і традиція, яка сформувалася от на наших теренах. Там, по-моєму, от в Греції, там, якщо висвячують на священника, то зразу йому дають отакий хрест там з прикрасами, і нема там таких цих, що той нижчий, той вищий, той там нагороди там якісь чим. То є сани, відповідно до сану є хрест. От. Але, кажу, в нас так склалось, тому що довгий час тут церква була як державною структурою от, під владою імперії, тому, відповідно, і в неї проникли такі от традиції як державного такого апарату адміністративного такого типу, що от мусить бути якась відзнака, якщо військових погони, от по яких ми знаємо знання, там, то священників от можна зрозуміти по хресту. Хоча більшість людей, вони якби того не розуміють, не розуміють. Для них священник та й священник, а що він там якийсь протоєрей там, чи митрофорний, чи ще там, от якби це. Ну, скажімо так, що ці нагороди, вони, ці от відзнаки з хрестами, вони як і підкреслюють заслуги, так і правлячий архієрей може ними і священника, якщо він проявив якусь нерадивість, чи ще там їх карати. Тобто знімати, позбавляти от того чи іншого стан нагороди, казати, що от за те, що провинився там, чи як там. Тобто воно теж є елементом такого адміністративного якогось впливу. От, а насправді хрест є хрест, яким би він не був. Чи прикрашений там так, чи просто на сріблястий на металі. Основна його суть – це нагадування постійне нам про велику, спасительну, криваву жертву, яку Христос приніс за нас усіх. Тобто це основна суть цього хресного знамення. А розкажіть про ваш хрест, ось цей, чим він особливий? Ну, нічим, просто дизайну, так він зроблений, як Харківський завод виготовляє такі хрести, в Харкові робили. От мені подарували його на певну річницю, от мої друзі. І от так. А можуть так дарувати хрест? Я думала, що це тільки, ну, там, єпископ, наприклад, в нас Михаїл може дозволяти носити він цей хрест. Він удостоює права носіння. От, хреста. Тобто він дає тобі цей мандат на те, що ти можеш носити, що ти маєш таке звання, і ти можеш носити цей хрест. А далі вже там то, їх є безліч різних конфігурацій. Тобто священник може і сам собі придбати якийсь? Так, якщо, ну, дивлячись, як там, ну, бо є різних форм, більші, менші, є священники, хтось є худенький, невеличкий, а хтось є такий, от, як я, більш крупної статури, то, відповідно, підбирається такий. Ну, це чисто вже йде так, як ну, річ, яка от є, і можна різний підібрати той чи інший варіант, який тобі підходить. Ще священники використовують під час богослужіння напрестольний хрест, такий великий, вони виходять з ним до людей, говорити проповідь, і люди прикладаються до нього. Розкажіть про особливості цих хрестів. Чи вони всі одинакові, чи вони теж різні? Ні, ну різні? Вони так само, є різних форм, різних таких цих. Зараз церковна така, ну, виробництво, це промисловість церковної продукції, вона досить розвинута, є матеріали, які дозволяють це робити, технології, і відповідно фантазія художня, от вона розгорається то. Тобто, ну, метали, з яких роблять, відповідно до того, щоб він довше, краще служив, це, звичайно, що беруться метали, які не піддаються там потемнінню, корозії, то. Але вони можуть бути дорожчі. Ну, але завжди для церковної атрибутики використовувалось, ну, найкраще, найцінніше, тому що це робилося як для Бога. Священник приходить, уходить, служить, не служить, там помирає, а хрест, він завжди залишається в храмі, він є власністю, якби, громади, того храму, і він завжди виноситься для громади. Священник – це тільки той, хто користується або використовує хрест для чи іншу якусь річ церковну для потреб громади, для духовних потреб громади, яку він обслуговує. Тому так само
ну там сам священник він не може, да, пішов собі там і рішив купив. Тобто громада вирішує, виділяються якісь кошти з церковної казни, і тоді от купляється там та чи інша річ. На престольний хрест він використовується для різних процесій, коли виходять там на хресні ходи, для сповіді, коли от ідуть сповідатися, хрест кладеться, щоб людина перед хрестом, перед розп'ятим Спасителем, вона, бачачи це розп'яття, її совість більш пробуджувалась, вона усвідомлення от того свого неправильності своїх певних вчинків і покаяння, що от Господь тебе любив, він невинно постраждав, а ти зараз прийшов, ти винний в тому всьому, і ти так не страждаєш, тобто Господь тебе не наказує, а навпаки готовий пробачити і дати тобі ще один шанс. От. Тому ці речі, ну, вони от в такому цьому якби використовуються. От для освячення води так само цей хрест, він окунається от в ті ємності з водою, після певних молитов, після цього воно от, якби хрест так само занурюється в воду для того, щоб її освятити. Тобто, ну, різні такі практичні застосування, просто що кажу, що на сьогоднішній день індустрія дозволяє робити їх самими різноманітними, різнобарвними, от, різноформеними. Ну, в нашій традиції православній ми в більшості використовуємо такий так званий православний восьмиконечний хрест. Тобто, це сам хрест, зверху на ньому перекладинка, де була табличка з виною Спасителя, і знизу коса така лінія, коса перемичка на рівні от ступ, де ступи, ступні Христа були. Тут різне є таке трактовка. Одні кажуть, що це коса, ця балочка для того, щоб там ноги якби під, ну, підперти тримати. Інші кажуть, що це символ таких певних терезів, тому що сказано, що один з розбійників хулою на тебе був до пекла зведений, а другий, визнавши тебе Богом, отримав спасіння. І виходить, що ця коса лінія, вона показує, що цей врятувався вверх, пішов в Царство Небесне, а це через осудження Спасителя він пішов в ад на вічні муки. Тобто, ну, така, таке трактування. І це от в нас в більшості використовується. Це такий іменно восьмиконечний хрест. Навіть тут так стараються зобразити, щоб було видно. От. А вже інші, от католицька традиція, вони просто чотирьохсторонній такий латинський хрест, де вертикальна і горизонтальна перемичка, вони такі використовують. В Греції більш рівносторонній чотирьохкутний, от він просто такий квадратний, рівні сторони, от такий хрест. То ще, здається, от такий на техніці Збройних сил з'явився. Такий однаковий, як ви ну, сказали. Ну так, це от якби це є ще от грузинський хрест, він такий цікавий, тому що цей хрест був зроблений рівноапостольною Ніно з гілочки винограду. А так як вона була ця центральна гілка, а ці бокові дві вони під кутом росли, то він такий цікавий, він виходить рівний, і тут ці гілочки під кутом таким вони висять. От, і якби, ну, справжній хрест він таким не був, але цим хрестиком вона собі зробила, і вона йшла проповідувати царям і грузинам, і вони сприйняли її проповідь, от вони, як в пам'ять про неї, використовують от цей їхній символ, от такий хрест. Є тау-хрест, який як буква Т зроблений, тобто без верхньої вертикальної частини, і дехто навіть сходиться на думці, що скоріш за все, що таким і був хрест Спасителя, тому що так було простіше його скласти там на місці, тому що це ж таки все-таки були важкі балки, Христос був побитий сильно, перед тим він тортур зазнав, і волочити на собі такий величезний хрест от з цих двох перехрещених балок, йому, напевно, що було б не під силу, скоріш за все. То, скоріш за все, що він ніс тільки оцю поперечну, до неї прив'язаний якби руками, і от її ніс, і от ми знаємо, що й не падав, і все, бо дуже важко було, тим більше після таких побоїв. От, і вже тоді його тільки просто цю перемичку одну на одну заставили, так їм було і легше його складати, і розбирати, і піднімати. От, ну, кажу, різні є варіанти. Є хрест перевернутий, і дехто каже, що це сатанинський хрест, бо верх ногами, ну у нас все, що верх ногами, то зразу люди приписують негативні якісь. Насправді це хрест апостола Петра, тому що Петро зрадив Спасителя, ми знаємо, що після Воскресіння
Господь сказав мироносицям, ідіть скажіть учням і Петрові, тобто навіть Господь після Воскресіння вже його не називав учеником, бо він свідомо відрікся. Тобто він вже казав, ну, але Петрові теж скажіть, тому що він, напевно, Господь знав, що він зрадіє. От. І все життя Петро каявся за свій вчинок. Кажуть, що він, як тільки чув, що десь півень співав, то в нього завжди сльози були на очах, йому це нагадувало ту його зраду. І коли прийшов час йому постраждати за віру і переконання, він сказав, що він недостойний навіть бути розп'ятим, як його спаситель, і тому попросив, щоб його розпили верх ногами. От. І тому дехто вважає, що він помер не стільки від задишки, скільки від крововиливу в мозок, бо будучи розіпятий верх ногами, тобто йому прилив крові був у голову. Але оце, ну, хрест апостола Петра, його рідко де так можна зустріти, але ми знаємо, що його розпіли саме так. І це не є щось таке зле або страшне, там тут просто таке було знаряддя кари. Іксовий хрест буквою «Х» такою – це хрест апостола Андрія Первозваного. Його розпіли так, причому його, по-моєму, не прибивали, його прив'язали, і він від виснаження на сонці помер, вже просто, якби, будучи прив'язаним до цього іксоподібного Христа, будучи вже старцем. От. Тобто, ну, форма різна є, але суть саме для знищення людини завдання їй невимовних страждань. Говорячи про нагрудні і напрестольні хрести, ви кілька разів казали, є з різних металів, дорожче, дешевші. Яка взагалі цінова політика от нині в таких виробах? Саме різна. Ну, це залежно від матеріалу, від того, скільки часу на них затратив майстер. От. Від того, наскільки є його мистецька ця цінність, тому що одне діло, якщо це просто там на станку вирізано і вигравіровано, інше діло, якщо це художник сидів і емалями його прикрашав, і ще там то. Ну, люди в думках своїх розділяються. Одні прихильники того, хто має таку можливість, хочуть на храм подарувати, пожертвувати, і найцінніше, найгарніше вибирають таке, що було. Інші осуждають, кажуть, що от, простіше має бути, простота в тому. Ну, і та думка має право на існування, тому що коли тут питання відношення самої громади і священника до того. Якщо вони аж занадто дійсно піклуються тільки тим, щоб заставити храм там якимись дорогоцінними речами, а суті храму не виконується, тобто там громада не є якби духовною, не живе от євхаристійним життям, то звичайно, що це дарма. Треба більше уваги, часу і можливості матеріальних прикладати на проповідь Христа Воскреслого. А якщо в громаді все добре, і вони розвиваються, і все, і плюс ще й до того хочуть самі прикрасити свій храм, от, і вибирають, знаходять, і мають можливість придбати таку річ, ну то чому б і ні? От, тобто воно все для прикраси, для Бога, і потім, ну, ніде більш не використовується. Ну, кажу, різні є думки, різні, і різні можливості в кожної громади. Але на сьогодні, слава Богу, індустрія цих церковних виробів настільки розвинулася, що можливість є уже для всіх вибрати те, на що ти можеш якби розраховувати і придбати. Бо ще досі буває, що по стареньких храмах, як їздиш, що ті, які були в радянські часи, і знаходиш такі унікальні речі, саморобні, три свічники, підсвічники, з чого могли, робили, старовинні митри, коли тоді не було що шити, священники самі з пап'є-маше їх клеїли і тканинами різними такими старалися зробити, щоб це було гарно, тому що богослужіння в церкві, воно передбачає певну урочистість. Тобто, ну, це ти, твоя зустріч з Богом, це має бути гарно, урочисто, от, славно. І тому от церква старається от на таких службах, на цьому завжди, щоб це було прикрашено і святково відбулася сама ця процесія, сама церемонія. От. Віруючі християни носять натільний хрестик, і хтось каже, що це обов'язково, хтось каже, що це традиція. Ви що скажете? Ну, в принципі, воно варто було б, тому що це символ і знамення твого Бога, який за тебе постраждав, і це, якщо в силу тих чи інших обставин там ти не можеш носити, ну це інше питання. Але в принципі це от ознака того, що ти християнин, ти хрестився, і ти от саме цьому Богу поклоняєшся, його приймаєш як істинного Бога, то, ну, я думаю, що варто було все-таки старатися, щоб він був. От буває, що там всякі нюанси зняв, десь там мився, що там забув там
От я завжди кажу, через таке там, ну бо я сам таке пережив, в мене колись не було десь хрестика такого натільного, я в селі пішов в церкву, перед молебень, перед школою мав бути. І священник сказав, що всі, хто без хрестики, до причастя можете не підходити. І мене просто, якби, ну, і мені тоді так здалося, це такою катастрофою, що мене не допустили, і я це, що мені люди, та чого ти, то ще не буде провіряти, там прямо казати, що розтібають, Антон просто сказав, щоб це, щоб ви запам'ятали на наступний рік, це. Та кажу, та я не буду обманювати, раз він так сказав. От. І в мене це було певним таким осадом, залишилося, і це. Я зараз священник, і ігумен, і на мені хрестів дуже багато, але от осадок от з того часу, що священник так сказав, і я вже це якби, ну, пережив, але я думаю, наскільки це ще когось могло травмувати, якусь дитину, яка от просто з того часу, от, добре, що я якби, встояв все, я в церкві якби, повернувся. А якби б, от, ні, якби б я розчарувався і пішов би. От, це який би і йому страшний гріх був, що він таким якимись, вроді би, словами хотів як лучше, а вийшло як завжди. Тому треба дуже обережно з такими термінами все. Але кажу, в принципі, вже от зараз, будучи тільки в церкві, ну, мені здається, що таке непевне життя, такі ситуації бувають. А хрестик – це та святинька невеличка, яка завжди з тобою, як оберіг, як, ну, ми знаємо безліч випадків на війнах, всіх, які в нас були, коли хрестик, от, хресне знамення рятувало людей. Тому, думаю, варто було б його носити. Коли батьки хрестять дитину, то їй одягають маленький натільний хрестик. Хтось каже, що саме цей хрестик є оберегом, і саме його треба носити впродовж життя. Хтось каже, що потім можна зняти, там, придбати собі інший. Ну, тут, бачите, тут теж, якби, це хрестик, який тобі дали при хрещальній купілі. Але щоб якогось такого аж уже значення, ну, це не є прописано десь в уставі, чи в священному писанні, чи як. Тобто це теж на рівні традиції, і тому робити якісь такі входи в крайнощі через це, от так, як в мене колись родич один згубив обручку. От, причому десь на морі він був. Ну і звичайно, що знайти її не вдалося. І він приїхав з того відпочинку настільки в шоці, і все. А жінці боїться сказати, щоб вона не сварила, бо ж зараз каже, ага, то ти так придумав. І він мені каже, що робити? Я кажу, ну купляй таку ж, як це приносить по святим тебе. А що можна так? От, я кажу, ну а як ти хотів, а що ти думав? Ну я думав, що якщо вже згубив, то це вже все. Кажу, ну що в тому понятті все? І ти розводитися з дружиною, бо ти згубив обручку? Ну, кажу, це ж нелогічно, це якби то, чи там стосунки припиняти, чи ще там, бо в тебе, ну, так сталося, склалося. Кажу, звичайно, що це, ну, неприємно, але не катастрофа. Так само і тут. Ну, всяке ж буває. Тобто, ну, згубив, то згубив. От, і в нас практикувалось так, що якщо знаходили, якщо якийсь там, ну, цінний хрестик, чи як там, такий там, що ми в церкві оголошували, виставляли, щоб то, якщо ніхто не забирав, не звертався, ми вішали його як офіру на ікону. Там у нас чудотворна ікона була, і ми от до неї вішали цю таку річ, щоб, ну, раз вона не чия, то нам теж вона не треба. От, але от на іконі хай буде, потім, може, будемо робити оклад, то якби воно піде на це. Тобто такі варіанти зараз є. Але щоб казати, що біда в тому, якщо ти його згубив, чи там десь, ну, не вдів, от забув вдіти, чи ще там. Просто ти повинен усвідомлювати, що це твій оберіг, і якщо ти без нього, то ти позбавляєшся, ну, ще плюс там певного захисту, от який би мав би бути, який би міг бути при тобі, але ти свідомо від нього відмовляєшся. От, бо, ну, трошки зіронізуємо, скажемо, да, як Іван Васильович міняє професію, в ліфті їхав, да, перехрестив двері, і двері, він каже, от що хрест животворящий робить. То, тут зіронізували і спохабили от саме по суть по святості Христа Животворчого. Але в житті християнина це досить така цінна річ, важлива. І тому, ну, звертаючись до неї, до Христа Господнього, ми багато отримуємо різних таких божих дарів. Тому, що просто ти свідомо відкинеш, ну, не дивуйся, якщо щось з тебе не виходить, десь буває. То.
Хрестик натільний треба освячувати у священника, правильно? Ну, всі речі, які, ну, скажімо так, традиція в церкві яка? Освячена річ, вона ціни не має, тому що на ній Божа благодать, і оцінити її, це... Тому в більшості в церковних магазинах продаються речі неосвячені. Тобто це як річ виготовлена, але вона ще, ну, це зображення, але це не є ікона чи образ в тому розумінні, якому воно сакральному, якому є. Тобто ми купляємо саму, якби, твір, який був зроблений людськими руками, але тоді заносимо до священника, просимо його освятити, він освячує, і через оці молитви, окроплення водою, ця річ вже набуває духовного і сакрального змісту. Це вже є ікона освячена, перед якою треба, варто і можна молитися. Так само там і хрестик, і все, там, ну, спеціальні молитви зачитуються, і щоб Господь дав через благодать Духа Святого певну силу ті чи інші речі, яку ми будемо вживати. Отже, Никодиме, як правильно носити натільний хрестик? Тому що хтось нині носить поверх одягу, щоб було видно, хтось носить його під одягом. Як правильно? Тому що от церква певнить, не показуй віру там на показ. Чи правильно це носити поверх одягу? Ну, для, як я вже казав, священники носять зверху для того, щоб, ну, це як відзнака, щоб люди бачили, що це священник, а не диякона, не якийсь просто там чи співець в хорі, чи то. Людині, ну, варто хрестик, ну, дійсно, не виставляти на показ, бо це не є прикраса. Тобто все, що ми показуємо, виставляємо наверх, ну, з якою ціллю ми це робимо? Щоб побачили, що в мене там чи золотий, чи срібний, чи з камінням, чи великий, масивний, чи там який би не був. Відповідно, ми цим не хвалимося. Ми його на собі носимо, тримаємо для духовної допомоги, от, для укріплення нашої віри. І тому, якщо вже ми носимо на собі, то його варто, ну, щоб він був прихований там в нас на тілі. Тому називають натільний хрестик, а не хрестик для прикрас, там, який ми там кулончик, який ми наверх на одяг ходимо. Ми його носимо на самому тілі, щоб безпосередній був контакт тіла з святинею. Тому, ну, якби от такий варіант. Якщо хрестик ламається, чи там якась частинка відпадає, чи треба його, ну, взагалі що з ним робити? Тому що в смітник, напевно, таку річ не слід викидати. Ну, треба постаратися його зремонтувати. Якщо можна, от його відремонтувати, зробити. Якщо вже ні, безповоротно, то треба його принести в храм, церкву і попросити там, щоб священника, щоб він його забрав. І там тоді вже священник вирішує, що і як з ним робити. Якщо він там якийсь дуже цінний, він там може піти на прикрасу якоїсь ікони, оздобу. Якщо він з простого якогось такого металу, чогось, дуже часто беруть його, ну, якщо вже він порозломаний, щоб його ногами ніхто не топтав, не попирав. От, фундаменти закладають, де храм будується, там, чи ще там от, просто туди заливають все, щоб він вже був замурований, все, і ніхто його, бо це освячена річ, і тим більше хрест, щоб його ніхто не попирав. От, тобто, ну, таким чином поступають. Але якщо є можливість занести в ювелірний, щоб його підремонтували, зробили, то, звичайно, робити, використовувати, далі носити. От ще такий момент є. Що робити, коли кажуть, ой, такий цікавий в тебе хрестик, можна я його кудись вдягну, кудись візьму? Чи можна свій хрестик давати, носити комусь іншому? Ну, якщо, ой, я кудись візьму, ну, для чого? Щоб показати на показуху, то знову ж повертаючись до того, що наверх вдіну, бо він гарний, я буду ходити, щоб всі дивилися, ну, похизуватися. Ну, це не призначення натільного хрестика, освяченої речі, яку нам дають в церкві. Тобто, в цьому випадку краще якось культурно відмовити, сказати, що вибач, ну, я не можу, бо я от без нього, я звик до нього, що він на мені має бути, я от не можу зняти там і то. От. Це, кажу, особиста річ, яка, ну, буси, персні, там, ще там, ну, будь ласка, там, сукні можеш брати. А хрестик – це твоя особиста річ, яка, якби, і для тебе вдавалася, і молитва читалася, що той, хто буде перед ним творити тобі молитву, то сповненими земних небесних благ повертатись благозволь. Того, я думаю, що не варто. Читаючи запитання до священника на одному з форумів, помітила, що часто запитують, чорніє хрест, це означає брудна душа? Це означає, треба було вчити в школі хімію. У мене був кум, ну, є кум, слава Богу, живий, здоровий, дай Боже йому здоров'я, дуже хороший мій друг.
Він поїхав колись в Прикарпаття. В нього був великий срібний хрестик з срібною цепочкою, такою, що телятку можна було прив'язувати на той ціпок. І він поїхав, там побув в гостях. І запросили його в якийсь там відпочинковий комплекс, там з басейном, з усім, він покупався і такі там всякі речі. І приїхав додому, на ранок встав і побачив, що в нього ланцюжок і хрестик, ну просто вони таким аж окисом, аж синім пішли, от як буває там при різних реакціях. І він дуже злякався, почав мені звертатися, телефонувати, що це може бути, хто це, що це зробив, а може мене наврочили, а може щось підлили, бо ми там це, а я ж там за столом то пив тому воду і мені недобре було там не зовсім не це. Ну і я почав так по ниточці витягувати, розв'язувати той вузлик. От. В кінці кінців оказалося, що там, де він був, там джерело водонапірне, це з сірководневою водою. Я заходжу в Вікіпедію, сірководень, реакція на срібло. Відповідно, мені показує всю ту фотографію, реакцію, як сірководень впливає. То точно от таке все. Я йому кажу, купався, кажу, вода що? Ну, бо там у нас запах, її чути. Ага, значить сірководний був, значить, та. Я йому кажу, що це проста хімічна реакція. От, занеси її в ювелірний, там її почистять, собі зроблять, там і не будеш мати мороки. То він ще мене там кілька разів перепитував, що може до якоїсь бабки сходити на всякий випадок, чи може то, щоб от змовити, бо а вдруг це хтось в рік, якби то. Ну кажу, то тільки тебе, кажу, більш нікого. Ні, ну там ти ж розумієш, я ж переживаю, там все. Ну кажу, є от такі от варіанти, що просто буває, що в людини в організмі кислотність підвищена, і от він спотів, і реакція срібла з тим. От воно золото, воно більш інертне, а срібло воно реагує, інші метали і все. Тому кажу, тут щось так переживати, що хтось щось поробив. Якщо ти не просто так носиш на собі хрестик, а ти ще відвідуєш храм, йдеш до сповіді, до причастя, відповідно, ніяка там ворожа сила нічого тобі не наврочити, не зможе. Тому що ти постійно, регулярно приймаєш в себе частинку Бога. От. Бог тобі, Бог з тобою, то що може зробити там тобі якась там лиха сила? А нині є чимало прикрас в формі Христа, навіть ті ж сережки. Як ви ставитесь до того, що от носити прикраси формі хрестика? Ну, як обивати по-людськи, я бачив, та навіть досить гарні, непогані. Але питання в тому, знову ж таки, для чого їх використовувати? Просто, щоб десь піти на якийсь світський раут, похизуватися, що в тебе золото з камінцями, отакі от хрести в вухах. Ну, суть того всього. Якщо ти дійсно там десь, ну, в храм йдеш на богослужіння, ну, як оберіг їх вдягаєш, ну, якби і до храму, там, от ще раз підкреслити свою християнськість, ну, можливо, це там допустимо, там як би там не було. Але просто так, якби носити, ну не знаю, мені здається, що це не варто використовувати. А принти з хрестами на одязі, наприклад? Я просто так само, ну, я бачив зараз футболки в інтернеті, ну, то вони там, якщо якийсь хрест, там є якесь гасло, заклик. От, ну, скажімо так, поки воно не освячене, то це зображення от самого Христа, ну, це є зображення Христа. Тобто воно не являє собою, воно не освячене, на ньому не читались молитви спеціальні. Це просто, ну, зображення Христа, і воно якби, ну, використовується так. Хоча тут треба теж дивитися, для чого і в контексті чого. Тому що якщо якісь зараз дивимося ті футболки з символікою різних рок-співаків там, чи гуртів, і там буває і хрести, і черепи, і все таке от страшне, щось там смертю. Ну, бо для них хрест – це символ тільки смерті. Тобто ми в Христі бачимо символ смерті і воскресіння, що через хрест прийшла радість усьому світові. От. А вони в цьому бачать тільки от хрест, що це мрачне таке, це так само, як деякі п'ятидесятники, інші говорять, що не можна на собі носити хрестик, а як це так? Ну, це досить таке примітивне і плоске уявлення. А якби б вашого сина там застрелили, чи зарізали, чи носили б ви на собі там на ланцюжку пістолет, там, чи ніж, чи то. Ну, тут питання того, чекає, застрелили, за що, як і чому? Христа вбили, він на хресті
ворожі сили переміг, він помер на хресті і воскрес для того, щоб нас спасти. Тому хрест – це для нас є такий символ, от той такий з орудія страстей хрестових. От. І він нам служить тим нагадуванням у тої жертви, постійним. Ми знаємо, що Христос так постраждав, і він чому, за що і як, і яка була причина, і які наслідки цього, що після Голгофи, після Христа наступає завжди воскресіння. От. А в їхньому понятті це таке от похмуре знамено, що оце тих вбили, все. От, вони не сприймають отих історій, передання того, як от потім той хрест, таке оживотворче древо, що їх передавали там, берегли як велику святиню, що з ними багато було різних таких чудесних явищ пов'язано. От вони це не сприймають. Тобто от в Євангелії написано, як святого, написано на древі. Ну, кажу, ну хрест ж не бетонний був, не металевий, от, а з дерева на древі, відповідно, логічно, що розп'ятий був на древі. Ні, і вони от будуть малювати того стовпа або якусь таку обчухрану грушу, на якій Ісуса Христа прибили, от так розтягнули руки, ноги. Ну, кажу, це їхнє таке враження, вони досить поверхово сприймаються. У нас ці речі, вони наповнені дуже таким сакральним змістом. У нас можна порівняльну цю характеристику і про хрест, про інші якісь речі стільки багато навести прикладів, і ми їх розуміємо. А для них це просто от банально таке от зброя для покарання, для знищення людей, і вони не розуміють, як таке можна вшановувати. Ну, це теж культура, це теж їхній такий певний якийсь рівень і менталітет сприйняття от таких різних речей. Окремо культура хрести в татуюваннях. На спині, на руках, на животі, будь-де, популярно досить. Ви що думаєте? Це, ну, воно до віри і до сакральності немає ніякого значення. Ну, бо смисл їх там от набивати. По-перше, татуювання, воно, церква так неоднозначно відноситься, вона каже, що це осквернений, ну, тіло – це храм Духа Святого, і хочу ти цей храм якимись там татуюваннями замальовуєш, якби, що там оскверняєш, тим більше ж не завжди там щось адекватні якісь речі, от, адекватного змісту. От. Скільки ти не бий хрестів на тіло, от, і тих сакральних зображень, душа від того чистіше, краще не стане, тому що це так, ну, на показуху так само б'ють, роблять от там то. Потім дуже багато тих різних церковної сакральної символіки, вона присутня в цьому блатному тюремному середовищі, тобто і воно має свої символи і значення, і вони, коли їх набивають, то потім якби визначають, хто та людина, що вона по тих всіх їхніх законах, от, і скільки вона там сиділа, які в неї є повноваження, які права. От. Тому кажу, що я в християнському контексті взагалі не бачу суті цих прививок. Знаю, що копти, коптська православна церква, вони на руках от в дитинстві там дітям набивають хрести, от тут на руки. Це для того, що там дуже великі протистояння з мусульманами. Дуже часто радикально налаштовані мусульмани нищать цілі села або вбивають подорожніх, там, які там ідуть, якщо не християни. І, власне, для того, щоб потім і ідентифікувати, чи ця людина була християнином, чи це просто так вони там, то вони от наносять оці хрести, це як відзнака така, що потім по-християнськи можна було поховати без тих всіх експертиз, чи ще там, бо клімат жаркий, треба швиденько визначатися, щоб провести цю церемонію. От, ну, це допустимий такий в цьому плані контексті варіант, якби, для татуювання. А так, ну, мені здається, що це дійсно така от люди якось хочуть самоствердитися, починають от щось там придумувати собі, там обліпляти себе такими речами. Отче, я вам дякую за те, що дали відповіді на усі запитання і дали такі корисні настанови, поради. Дякую вам за можливість проповіді Євангелія Христового. Христос воскрес! Воістину воскрес! І гостем нашої програми сьогодні був намісник Луцького братського Хрестово-Звежинського монастиря, ігумен Никодим Смілий. Говорили про хрест та хресне знамення. З вами була також Марія Вавренюк, і побачимось уже за тиждень.
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».